Здравствуйте, это программа «Она справди» в эфире телеканала «Симон». Меня зовут Владимир Мазур. И в ближайшее время мы будем говорить о тех акциях, массовых акциях, которые проходят в нашем городе, которые проходят в столице с участием харьковчан, о том, почему и каким образом меняется ситуация в нашем городе. Об этом поговорим с гостями студии, которых я с удовольствием представляю. Роман Даниленков, волонтер проекта «Накипело», Харьковский гражданский форум. Здравствуйте, Роман. Здравствуйте. И Александр Шевченко, предприниматель и гражданский активист. Доброго дня, пан Александр. Давайте, наверное, начнем все-таки с того, что проходило у нас сегодня и что несколько выбивается из привычного сценария, когда, ну, скажем так, более-менее нейтральная милиция, в принципе, реагирует, что на митинги те, что на митинги эти, да, не смотрят особо, не обращают внимания на лозунги, кроме там уж совсем откровенно каких-то там сепаратистских и так далее. Сегодня немножко ситуация поменялась. Да. Признаться, вот мои личные впечатления, я утром где-то часов около, наверное, 9:30 шел через площадь, и было такое легкое тревожное чувство дежавю, что-то вот напоминало с март-апрель где-то вот нынешнего года, и было вот даже несколько как-то страшновато, да, вот если честно. Получилось, в общем-то, все с точностью да наоборот. Как это так получилось? Ну, сегодня действительно, я бы сказал, переломный момент, потому что с марта мы все уже знаем, как сценарий проходит, как это все со стороны милиции, со стороны, скажем так, так называемого антимайдана. Сегодня был переломный момент, потому что первый раз милиция реагировала, когда люди призывали к противоправным действиям, когда митинг был по решению суда запрещен сегодня теми, кто призывал прийти на этот так называемый марш мира. Интересно было то, что этот марш мира был инициирован с символикой так называемой Харьковской Народной Республики. Да, объявление было в соцсетях. Его активисты этого марша мира говорили, вот, приходите, пожалуйста, давайте забудем про все флаги, будем под флагом Харькова. Но при этом в рекламе, которая призывала сегодня их прийти, стоял вот этот их такой вот триколор, ну, зеленоватый, там, вот как там у них цвет. Вот, поэтому действительно тревожное было настроение определенное в городе, но милиция сегодня великолепно сработала, было задержано около 120 участников этого несанкционированного митинга, их предупреждали, что никто там никого бить не будет, то есть было со стороны вот этих людей, которые собирались, представители КПУ или кто там был, сегодня вышел. Ну, КПУ в частности арестованы. Да, они были организаторами. Со стороны вот там, собственно, те, кто остались пенсионеры, на которых было жалко смотреть. Ну, я понимаю, что у них все в жизни не очень хорошо, потому что денег у них мало. Но они почему-то сегодня, вот в частности, я там находился, они винили новые власти. То есть на вопрос, а ничего, что до этого 23 года было все плохо? Нет, именно новые власти виноваты в том, что у них сейчас все плохо. Ну, вернемся к милиции. Милиция действительно сегодня отработала, запаковала тех, кто этого заслуживал. Был со мной лично интересный случай. Мне на камеру мужчина сказал, что он против территориальной целостности. После этого милиция увезла его в автозак. Погрузили в автозак, увезли. То есть за слова даже, в общем, не за какие-то там за плакаты, слова, за флаги. Ну, естественно, да? Нужно разбираться, зачем человек это говорит, какие цели он преследует. То есть вот было как-то так. Мы привыкли, что милиция реагировала, просто отворачивалась, либо были случаи, это задокументировано, как милиция била представителей патриотических сил Харькова. В этот раз милиция вела себя очень достойно, можно было не только аплодировать. То есть все было четко отработано. Если какие-то моменты напряженные возникали, они сразу же их отсекали, спокойно становились, и там обстановка не накалялась. Они ее тушили. Это было здорово. Приятно смотреть, действительно. Я вас понял. Это действительно очень интересно. Но тут вопрос, да, это потому, что, ну, как-то вот милицейское руководство впервые на это действительно акцентировало внимание. Там советник министра МВД сегодня у нас в городе, да? Да? Или это как-то во взаимодействии с общественными организациями? Дело вот какова в том, роль? Что наши ребята устроились. Была акция проведена в Киеве, харьковчане. Вот об этом Александр расскажет. Это была очень значительная акция. Вот расскажет сейчас. Да, Александр, прошу вас. Да, ми протягом року, мабуть, відстоюємо Харків, відстоюємо незалежність України, відстоюємо Харків як таку, знаєте, форпост вільного світу на сході України. В намаганнях співпраці з місцевою владою, в намаганнях там дати шанс міській владі після всіх відомих подій. Ми очікували більш жорстку позицію
стосовно того, що Харків – це українське місто, культурне, інтелігентне. За рік просто титанічної праці громади ми не отримали ніякої, як то кажуть зараз, да, фідбеку, відповіді зворотньої. Все, що робилося в Харкові, в основному робилося не завдяки діям влади, а всупереч. От, тобто це була або бездіяльність, або навіть ну, пряме потурання сепаратистам. Тому ми вирішили, що далі сенсу чекати немає. Ми побачили, що відбувалось в Маріуполі, ми побачили, що відбувалось в Донецьку, в Луганську, що зараз коїться на Донбасі. Ми вирішили звернути увагу на новообраного президента, за якого в тому числі і ми мали певний голос на виборах президентських. Ми висловлювали підтримку більшість президенту не скільки через його там через його якісь особисті якості, скільки для об'єднання всієї України. Він переміг в першому турі, це безпрецедентно. Безпрецедентні вибори були для України. І всі ми разом працювали на перемогу не скільки там Петра Олексійовича Порошенка, скільки як символічно об'єднання і перемогу України. Він отримав перемогу на всіх округах по всій Україні, там, де вибори були можливі провести. То ми вирішили поїхати до президента, і я підкреслю, що у нас, звичайно, не було там 20 тисяч, але ті 200-300 людей, які поїхали, це були реальні лідери спільнот, реально працюючих, це були волонтери, які допомагають армії, це були волонтери, які допомагають біженцям, це були волонтери, які працюють на зміцнення кордону, копають своїми силами окопи, в чому дуже важко їм знайти допомогу місцевої влади. Ми поїхали до президента звернути увагу на те, що міліція півроку після перемоги Майдану, як би там харків'яни до нього не сталося, після зміни влади, скажімо так, міліція півроку закриває очі, навіть коли мітинги сепаратистів забороняються. Міліція, скоріш за все, через те, що в них просто немає наказу на то. Ми прийшли звернути напряму увагу президента на те, що звіти місцевої влади про те, що в Харкові все спокійно, вони не відповідають дійсності. Ми приїхали поговорити про безпреділ в місцевих штабах Петра Солідарності, що туди заводяться якимось чином люди, регіонали колишні, які працювали на зміцнення режиму Януковича. От про це все ми поїхали поговорити. На жаль, під адміністрацією президента нас знову зустрів якийсь клерк, як було два рази до того, як були відписки на наші звернення, листи численні, там 100 листів були. Ніяк не реагували на це до нашого приїзду позавчорашнього. Ми вирішили діяти, можна сказати, ну, не радикально, а рішуче. Після того, як в адміністрації президента нам сказали «да-да-да, добре, хлопці, приїхали, молодці, покладіть листа, ми передамо, там кудись, колись президент відповість, можливо». Ми вирішили діяти рішуче і вперше з часів того, як відкрили проїжджу частину вулиці Хрещатик, ми перекрили Хрещатик. І ввечері Хрещатик був перекритий весь день харків'янами. Про це знав весь Київ, про це показали всі центральні канали, ми привернули увагу президента. На жаль, з президентом особисто ми не зустрілися, але ми зустрілися з головою адміністрації президента, нашим земляком Борисом Ложкіним і першим заступником голови Зубком. Ми, наша контактна група у складі таких відомих активістів Харкові, як Дмитро Дробот, Сергій Кузан, Дмитро Марінін, депутат міської ради. Вони поговорили 2 години про найболючіші питання. І я відверто хочу сказати, що голова адміністрації президента 80% та інформація, яку ми подали йому, був дуже здивований. Адже звіти місцевої влади говорили про геть інше. І я думаю, що така реакція міліції – це виконання тих обіцянок, які дані були головою адміністрації президента.
І я думаю, що Петро Олексійович Порошенко услышав, почув Харків, да. Я думаю, що така реакція міліції – це був прямий наказ на рішучі дії. Адже ми не проти політичного діалогу. Ми не проти діалогу всередині країни, всередині, серед харків'ян, з ким нам краще дружити, які нам економічні стосунки, в якому напрямку розвивати, там Європа, чи якось знаходити шляхи зміцнення економічних зв'язків з Росією. Але коли питання йдеться про територіальну цілісність, про суверенітет, про нашу державність, то тут не може бути ніяких компромісів. Я зрозумів. Одне питання лише стосовно тієї ситуації, стосовно тієї картини, яку, не знаю, доповідали або не доповідали пану президенту, стосовно ситуації у Харкові. Дивіться, майже все літо, взагалі тут нічого ще і не відбувалося, і десь там, може, з травня, практично з травня, останній був такий напружений момент, це з Днем Перемоги, але не відбувалося нічого такого особливого. Потім, десь знов-таки з місяць, ситуація така, більш-менш вона розгойдується. І є, я знаю, люди, і, може, і мають на це якісь підстави, які звинуватять не ту сторону, скажімо, а вашу сторону, стосовно того, що ви застосовуєте більш радикальні методи, так, фізичні навіть, у тому числі. От вашу думку хотілося почути. Какие физические методы вы имеете в виду? Я имею в виду вот эти инциденты, которые происходят там с забрасыванием яйцами друг друга и так далее. То есть, ну, вот это то, чего не было на самом деле. Ну, ситуация, люди напряжены уже. Рядом в двух часах езды от нас, в двух с половиной, идет война. Это не может таким быть разряжающим обстановку фактором. Люди напряжены. Можно понимать так, что всему приходит как бы край терпения. Идет война, выходят какие-то люди с флагами другой страны и призывают каких-то представителей другой страны от кого-то их защитить. Некоторые харьковские активисты со стороны антимайдана выступают, опять продолжают говорить, извините, чушь про каких-то людей со свастикой, разгуливающих по Харькову. О, это вы известный ролик сейчас. Да, известный ролик вчера появился, да, клеветника. Вот, то есть обстановка напряженная, и, конечно, кто-то начинает действовать более радикально. Я не знаю, кто участвовал в акции по забрасыванию яйцами, но у людей, ну, накипело, когда они смотрят и видят, что выходят и требуют, как бы, какую-то Россию зовут. Я понял. То есть нет, скажем, политики такой целенаправленной о том, нет, чтобы конечно. Как-то ситуацию обострять. Нет, опять формат вот такого противостояния, зачем как было. Противостояние, да? Не нужно. У нас, у всех активистов, я думаю, не то чтобы я могу говорить за всех, но вот за большинство людей, которые я знаю, с которыми мы дружим, которые действуют, основной тезис – это Украина едина, а об остальном всем можно договориться. Нужно садиться и слышать друг друга. Проблема в том, что люди со стороны не хотят слышать. Они говорят про фашистов каких-то, про каких-то карателей, и все. У них пелена в глазах. Вот, это страшно. Они верят в это. Вот почему-то они в это верят. Вот что страшно. Но при этом, как бы, понятно, что большая часть из них преследует какие-то свои другие интересы. Да, я вас понял. Хотели что-то добавить, да? Харківський Майдан и люди, які патріотично налаштовані в Харкові, оцей соціальний прошарок, хто ці люди? Це йдеться про інтелігентних, освічених людей. У нас в основному це підприємці, студенти, молоде покоління. Люди, які здобули, які мають якийсь соціальний статус в цьому житті. Тому, коли говориться про фашистів, Харків завжди був толерантним містом. Чому відбувались такі акції про, скажімо так, припиненню сепаратистських мітингів? Та тому, що правоохоронні органи не реагували. Ось і все. Але вони зреагували, то в рамках, я ще раз підкреслюю, в рамках закону і кримінального кодексу. Ті люди, які закликають сюди російські війська і визволити їх від хунти, от кримчани можуть поспілкуватися з кримчанами. Кримчани вже повністю в розгубленості, у них розрив шаблону. Вони зараз не можуть мітингувати за свої права. Хай спитають у своїх побратимів і там фінансистів в Росії, які їх фінансують. Наскільки там в Росії можна, звичайна людина зможе відстояти свої права і вийти на антикорупційний мітинг. Можна навіть далеко не ходити. У нас в області, в місті достатньо велике кількість винуждених переселенців з Луганська і Донецька, які, в принципі, можуть розказати про те, як це все закінчується. Да? Тобто починається це все красивими, вроде якими-то лозунгами, словами, флагами і так далі. Закінчується все це ужасно, к сожалению. Ну, все-таки, да, якщо можна продовжити вот тему, на завтра, якщо не ошибаюсь,
сейчас анонсирован марш или акция? Вот что будет уже патриотических сил? Это такое гражданское собрание на завтра планируем провести. Название такое рабочее, пока «Настоящий Харьков». Это собрание тех людей, которые придерживаются идеи территориальной целостности Украины. Политические взгляды, они у всех могут быть разные. Угу. Но если мы готовы защищать нашу страну, мы не боимся об этом говорить в открытую, мы готовы делиться этими мыслями друг с другом, мы готовы к диалогу, мы можем выходить, и мы должны это делать. То есть Харьков должен просыпаться. Мы с такой завистью смотрели на другие города, когда люди выходили тысячами. Мы смотрим, например, героического Мариуполя. Мы понимаем, что мы не хотим допустить даже попыток подобной ситуации вокруг Харькова. Активисты, сейчас Харьков действительно, он настолько, он проснулся, я вижу это. Но нам нужно завтра собраться и показать всем, всем вместе, друг другу показать, увидеть лица вот людей. Соберутся, я думаю, большинство людей, те, которые уже были, хотелось бы увидеть и новые лица. Вот, то есть Харьков должен проснуться, и завтра есть шанс показать, что мы Украина, что мы готовы к диалогу друг с другом, мы открыты, мы не прячем своих лиц, мы хотим вместе войти в мирное будущее. И мы не хотим допустить того, что было в наших соседних Луганской и Донецких областях. Основная проблема была в инфантилизме тех людей, которые думали, да, от меня ничего не зависит, пусть выйдет кто-то другой, я ни на что не повлияю. Вот это проблема всех нас, все мы изначально такие, и если мы хотим мира, если мы хотим единства нашей страны, мы должны выходить и говорить об этом, не бояться. Ни в коем случае не сидеть на диванах. Время сидения на диванах прошло уже давно. Да, знаете, да. Есть такий хороший анекдот одеський. Ізя у Моні питає: Моня, а що це ви по-русски стали менше говорити? Що це ви в Одесі, в Одесі завжди говорили по-русски, а зараз на український перейшли? Це тому, що ви боїтесь карателей із Києва, хунти із Києва? Він говорить: да ні, Ізя. Все дело в том, что я не хочу говорить здесь по-русски, потому что, чтобы меня не пришли русские солдаты освобождать. Понимаете, визволяти нас немає від кого. Ми хочемо миру, ми мирні люди, але ми не хочемо так званого миру на штиках російських солдат і на їх гарматах. Да? Тому завтра кожного свідомого, думаючого громадянина з великої літери запрошуємо 2:30, щоб показати, що Харків, настоящий Харків, він другий, він не є пасивним, він готов відстоювати свої цінності. Ми можемо знати, от у тих тисяч біженців із Донецька, вони всі скажуть, на самом деле, самая большая наша проблема – то, что мы не вышли тогда, когда это все начиналось. Харків за мир, але Харків буде захищатися, якщо того потребуватиме ситуація. В 2:30 – дзеркальний струмінь, чекаю на всіх, я там буду, Роман теж там буде, і будемо раді бачити всіх небайдужих громадян Харкова. Що ж, хочу побажати вам вдачі на завтра, і дякую за те, що сьогодні знайшли час для того, щоб прийти до нас у студію. І на цьому все. Щасти вам, будьте здорові. Дякую вам.